прямо в окопи окупантів. В мирному житті я забудівник. Головний архітектор проєктів. Дизайнер одягу. Працював будівельником. В миру народний депутат України, Європейська солідарність. Я Сахтир Кисимської області. ТРО мені більше нагадує козацтво. Ми допомагаємо нашим Збройним силам України звільняти міста. А не було вибору ніякого. Я почув, коли перші вибухи в Києві, я в той же день вже став в черзі за зброєю. Батько зараз також на війні, мама вдома, під обстрілами. Я не можу знаходитися десь за кордоном, коли я бачу, як моя сім'я зараз знаходиться в окупації. Ти чоловік, у тебе є вісючка. Це перший факт. Зібралися найкращі люди, яких я зустрічав в житті. Ми переможемо і в найближчий час. Ми переможемо, то з нами Бог. Сядемо всі в кругу, сім'ї за столом, тихим небом над головою. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Руський воєнний корабель! Не матюхайся ви. То для телебачення. Я вибачаюсь.